Про те, що чоловік намагається продати зброю через інтернет, працівники поліції дізналися, коли днями відпрацьовували ресурси глобальної павутини. Торговцем виявився 31-річний житель міста Черкаси. Під час обшуку у нього було вилучено гранату та гранатомет. Крім того, також було вилучено наркотичний засіб амфетамін. Всі речові докази вилучено, направлено на експертизу. За словами підозрюваного, товар йому дістався на збереження від товариша, який нещодавно повернувся із зони проведення антитерористичної операції. Той буцімто заплатив 300 гривень за збереження арсеналу. Ви в подальшому ці заборонені речі що хотіли далі з ними зробити? Я думав сьогодні ночі їх перевезти, десь переховати, і чекати, коли він там вийде якось на зв'язок, щоб йому їх віддати. На зберігання мені їх дав. Чоловікові оголосили звинувачення за статтями про незаконне зберігання зброї та незаконне виготовлення та зберігання наркотичних засобів. Слідство триває. Тетяна Ткач, Анастасія Невмирич, Вадим Макарюк, Вісті.